Сільський священник, багатодітний батько і вже кілька років староста громади. А ще він відомий на всю країну кризис-менеджер. Звісно, про нього пліткують. Що правда, а що ні, зараз дізнаємось. Андрію, вітаю. Вітаю вас. Проходьте. Як же ж гарно дихати в українському селі, а? Та, де давайте живете, пройдемо, де діти покажемо. Ваші? Постійно вдома живуть троє наймолодших, всі інші вже повиростали. У них вже самостійне життя, там кількох вже свої діти. Зараз з дня на день чекаємо на народження п'ятої онуки. Ну, ходімо знайомитись, дружина ж вдома? Так, да, пішли. Доброго дня, рада вас вітати. Знайомтесь, це Тетяна, це Ольга, супруга. Маша. А, забув, як звуть, Маша. Маша і Настя. Це так буває. Марія і Настасія. Да. Ми сідаємо, давайте. У вас дуже гарно. Спасибо. Дівчата, а скажіть, Марія, хто твій тато? Я. Ну так, а хто він? Чи в чому його унікальність там? Ну, он сплошне унікальство. Папина унікальність в тому, що он вміє організувати все хорошо. Тобто, якщо він за щось береться, то він це доделає все время до кінця. Ну, це ви все про таке гарне дуже. А щось, мабуть, є таке, що не дуже. Може, сварить дуже чи ще щось? Ні, ну, може, коли-то раніше, коли ми зовсім були маленькі, ну, от тоді він був як-то построже. Зараз він вже як-то ослаб, так сказати, в плані. Ще, вони дуже на мене злятся, що я... Не мою посуду. Не мою посуду після себе. Я папі сказала, що за кожну посудину він буде платити 50 гривень. Я тепер почав мити. І сьогодні, каже, він вже... Ну, это того стоит. Наш папа каждое Рождество, Новый год и большие праздники идет на кухню, заступает, моет посуду. Причем да, я нас... вас очень люблю и очень хочу, чтобы вы отдыхали. Это самое лучшее вот. В году. Да. Вже підійшли до офісу старости 4 роки тому. За 38-річного кандидата проголосував 91% виборців, так? Так. Проголосували, мене обрали, я став приходити сюди на роботу, а ця будівля стала, ну, серцем нашого села. Як вдалося отримати такий результат? 91%? Дві події, які були в нашому селі. Це 14-й рік відкриття центру для переселенців з дітьми з Донбасу. А друга подія – це 2015 рік, це торнадо, яке пронеслося нашим селом. Я очолював такий волонтерський штаб з відродження села і розбудови, надання допомоги постраждалим. Тобто, люди бачили якісь організаційні таланти, вони хотіли якихось змін, і вони попросили, давайте ви підете на вибори, ми вас підтримуємо, а ви постараєтеся навести лад у двох речах. Питна вода і сміття. Як гадаєте, от загалом вдалося? Більше, ніж. Ну, ходімо, показуйте одразу офіс старости, а потім далі підемо. Ну, це вже ваш кабінет під номером 1, так? Да. Андрію, коли ви лише стали старостою, казали, що дуже довго на цій посаді не будете залишатись, і одна каденція, потім наступника, і далі підете. Да.
цю роботу старостою я її для себе ідентифікую як служіння людям і служіння громадою. І якщо так можна сказати, продовження свого церковного служіння. І от цю роботу я хочу якось, знаєте, тиражувати і зробити ті реформи, які тут вдалося у Волоському, їх тиражувати і поширити на інші села, на інші населені пункти. Ну зараз на села дивитись, на області чи вже ні, взагалі на всю країну? Дивлюся, ні, на всю країну ні, поки що. У вашій декларації вказано, що в дружини російське громадянство, так? Так. Вона була громадянкою Російської Федерації і залишається. Там її вся рідня. Вона колись кинула свою родину, кинула своїх там братів, заради сестер. Ваших відносин. Вона любить Україну, вона дуже сильно любить мене, але вона на сьогодні в тому числі і вона любить свою батьківщину, якою б вона не була. Російсько-українська війна, вона у вас в родині табуйована, ця тема, чи ні? Ні, не табуйована. Звісно, вона не підтримує те, що відбувається, тим більше, що в нас це пройшло через нашу родину, коли один з наших синів, він служив в АТО і був там, в тому числі, на передовій. Це такий складний момент нашого життя. І нам дуже хочеться, щоб відносини були мирними, але не ціною якихось втрат територіальних або людських. Ось це вже ваші рідні пінати, так би мовити. Да. Скільки років вже ви тут працюєте? Я прослужив 17 років. 17. Тут у нас є роздягальня. Зачекайте, там навіть написано, що тут є Wi-Fi. Навіщо взагалі в церкві Wi-Fi, скажіть? Ну, у нас є церковний сад, Wi-Fi, він поширюється на церковний сад теж. І молодь приходить, тут сидить. Тобто це була єдина зона, Wi-Fi-зона в селі. В нашій парафії є сайт, і якщо там хтось хоче замовити якусь службу, це можна зробити онлайн, або з дому, або тут. Ну це взагалі дивина для церкви, чи ні? Чи це вже нормальна, сучасна не церква? Не всюди дивина. Це такі певні речі, які підказує життя, і чому цим не скористатися, мені не зрозуміло. Андрію, от саме в церкві ви працюєте безоплатно, так? Так. Ну, я завжди десь працював. У нас така невелика парафія, вона маленька, і тому і я, і другий священник, в кожного була ще додаткова робота, основна. Ви приїхали сюди в Волоське скільки років тому? У 2003-му там, що тут було? Церква була? Ну, тут була церква, це колишнє приміщення бані. Підлога така була дерев'яна, але з такими дірками. Вона так неровно була складена. І була дах був шиферний, він був трохи поламаний в різних місцях. Не трохи взагалі. І коли був дощ, то воно така капель була тут по всьому церковному простору. І якщо дощ був посеред неділі, посеред тижня, ти приїжджав у неділю, і між досок вже колосилася трава, така зелень була. Якби це було зараз, я б це не прибирав, це був так би лайфхак такий був би. Ти заходиш, тут такий килим зелений. Тут у нас проходять заняття недільної школи, у нас дві аудиторії, заняття зазвичай в некарантинний період, вони проходять 6 днів в тиждень, окрім середи. І у нас діти тут займаються, крім добролюб'я, там вивчають святе письмо, вони займаються співом, програмування для малечі,
шаховий гурток і така наша гордість – клуб англійської мови «Смайл», де дітям дуже подобається. Випускники нашої такої парафіяльної англійської школи поступають потім на англійську філологію, на бюджет. Парафія на сьогодні – це головний розпорядник коштів на позашкільну освіту. Я тут люблю просто посидіти ввечері десь. А люди можуть також прийти, посидіти. Тут завжди відкрито з двох сторін, завжди, цілодобово. Тут можемо проходити, ходити, тут завжди відкрито. Ви колись в інтерв'ю казали, що використовуєте для виховання дітей, і це найкращий метод, такий дідовський, виховання праці. Це так і є? Так, у нас взагалі така роботяща родина. Мені дуже подобаються слова Антуана Екзюпері. Ми маємо відповідати за тих, кого ми приручили. І дитина, яку колись хтось кинув, для неї дуже важливо виховувати оцю рису, вміти брати відповідальність за когось іншого. І відповідальність за якусь таку істоту живу – це дуже важливо, тому що воно привчає мене бути відповідальним, воно мене привчає, знаєте, до того, щоб когось погодувати, когось напоїти. Деякі казали, я навіть читала, що ви використовували труд дітей. У нас немає вдома прибиральниці, у нас немає там домогосподарки. Багатьох українців взагалі немає. Тому, звісно, прибирали діти кожен в своїй кімнаті, хтось відповідав ще додатково за якийсь коридор. Ну, я б не сказав, що це використовували. Ми одна родина, і ми всі разом працювали, і всі разом, знаєте, робили той світ, в якому ми живемо, робили краще. Мабуть, є таке якесь спортивне задоволення усієї родини. Спортивні велосипеди. Велосипеди. Ну, ходімо на велосипеди. Да. Пішли. Андрію. Волоське дивує – це сайт, який присвячений зеленому туризму, саме у Волоському. Ось це частина так, вашої туристичної реформи. Можна взяти велики, покататися, під'їхати і сканувати. На кожному знаку є QR-код. Кожен QR-код можна зісканувати і потрапити на наш історичний етнографічний сайт. І вже на цьому сайті можна ознайомитися з тими пам'ятками, куди ведуть ця навігація. Тобто можна навіть ось такий квест їздити по Волоському, по карті, до речі, яка є на сайті, так? Їздити, сканувати, дізнаватися більше історичних фактів про Волоське. Так. Це майорова хата, відкрита у старому будинку. Будинку майже 130 років. Ми тут, це була наша мрія відкриття такої етносадиби. І зараз у нас тут є екскурсія, її проводять школярі. Екскурсія або українською, або англійською мовою. Навіть англійською, тобто у нас є англійський клуб. Іноземців також зустрічаєте, так? Так, зустрічаємо. Були голландці, були американці, були поляки, були англічани. Були, так, приїжджали. Слухайте, ну все по-справжньому, таке сільське, таке гарне. Ну, так, так. Да. Ми тут так все ретельно збираємо, якось класифікуємо. Коли
робимо екскурсію, зробили такі ось речі, і по тих пам'ятках, де ми їздимо, показуємо, які фотографії були раніше, що було знайдено на різних курганах. Ну, Андрію, а ось це саме це музей, так? Етносадиба, так. Етносадиба, але тут сюди прийти, екскурсію провести, показати і все. Так. Але ви можете залишитися на території, або приїхати з наметом, або просто поїхати звідсіля на екскурсію на велосипедах, або приїхати тут просто відпочити, або замовити майстер-класи. У нас біля 10 майстер-класів. Тобто і тут можна залишитися на ночівлю. Але на вулиці, але в своєму наметі. В намет, так. Є намет? Немає. Андрій, ви працюєте в старостаті, в церкві також. А як любите відпочивати, от саме те, що до душі? Що це? Для душі люблю сходити в кіно, люблю з дружиною сходити в театр або малюю тарілки. Мандали. Да, це є мандальний такий живопис. Ви відверто так в соціальних мережах пишете і не лише про гарне, а ще й про такі важкі ситуації в вашій родині. Я, наприклад, дуже запам'ятала ваш пост щодо брехні. Да. Як ви справляєтеся з цим? Ну, всі брешуть. Я казав, доктор Хаус, всі брешуть. Інколи просто потрібно не звертати увагу, інколи треба дійсно докопуватися до правди, коли це дуже важливо. Для мене дуже складно приймати, знаєте, коли крадуть щось, там виносять з дому, коли це особливо, як, знаєте, великих розмірах, це складно. Коли там ганяють машину і її розбивають. Таке було? Да, два рази. Я це називаю почуття здорового пофігізму. Коли ти маєш якийсь спокій для того, щоб все це винести і все це якось перемогти. Щоб це не зруйнувало саме тебе. Андрій, ви кажете, всі брешуть. Ви також? Інколи бувають ситуації, що правда може стати дуже травматичною для людини, і ти думаєш, чи потрібно їй говорити. Дружина привозить чоловіка і просить, порозмовляйте з ним. У нього там остання стадія там якогось смертельного захворювання, а він не хоче це сприйняти, а я не можу йому це сказати. І я не знаю, як він це сприйме. Але так в побутовому житті, от коли там я намагаюся завжди казати правду, інколи навіть мене критикують за те, що я занадто такий правдивий, там, де я міг би змовчати, я кажу. Чи давали вам хабарі? Пропонували. І ще одного разу була, коли з мене вимагали хабар. Тобто вимагали, щоб я брав хабар і заносив там одній людині частину цього хабаря. Якщо ти займаєш певну посаду, мабуть, все одно рано чи пізно така спокуса вона приходить. Що ви з нею робите зі спокусою цією? Ні, тут це ми, я коли йшов на цю посаду, це взагалі таке для мене табу. Будь-який хабар, він витягується з проєкту. Тобто проєкт перестане бути функціональним. По-друге, це моральний такий, великий моральний мінус для самої людини. По-третє, як ти потім будеш взагалі працювати і щось робити, і як ти будеш потім
з людьми розмовляти, щось їм казати. По-четверте, врешті-решт, це буде видно. Рано чи пізно тебе все одно спіймають. Волоська дійсно дивує. І добре, коли староста завжди шукає можливості для позитивних змін і відкритий до діалогу. А ви не бійтеся задавати незручні питання чиновникам, бо саме ви їх обрали для керування вашою громадою. Наступний випуск «Без брехні» вже за тиждень. До зустрічі!